Сьогодні в рідній Колумбії. Ми у Медельїні. Він дивував кохану щомиті. Ой, це морська свінка. Вона така міленька, така хорошенька, та ті глазочки, ті лапочки. Доки не запропонував свою улюблену страву. Це роблять тільки в Колумбії, Еквадорі, Перу та Болівії. У 16-й. Зараз я попрошу продавця її приготувати. Чи витримає кохання? Я тобі її не віддам, серйозно. Я сама уйду, я з ній в Київ їду. Колумбійські традиції.